Допомогти силам оборони готувати кваліфікованих фахівців та підвищити рівень підготовки бійців. Усе це можливо завдяки новій школі операторів безпілотних літальних апаратів, яка запрацювала у Хмельницькій тергромаді. Тут безпосередньо навчання проходять пілоти впівдронів, а також інших безпілотних літальних апаратів. Це можуть бути діючі військовослужбовці, ті, які міняють, наприклад, там спеціалізацію. Це діючі військовослужбовці, які є вже пілотами FPV, але мають необхідність покращити свої навики. Це можуть бути початківці, які хочуть іти служити в саме підрозділи безпілотних літальних систем, і саме в першу чергу по FPV-дронах. У школі, яка запрацювала на базі навчально-тренувального центру Хмельницької міської ради, вже навчається перша група. Один курс триває 22 дні. Цей час є такий мінімальний, можна сказати, для того, щоб освоїти там тиждень. Півтора максимум – це теорія, симулятори, які, щоб вони засвоїли теоретичний курс, і потім допускаємо до польотів. Загалом до місяця часу, в залежності від групи, хто як засвоює матеріал і кому як вдається. З бійцями працюють професійні пілоти Сил спеціальних операцій. Під час курсу використовують як симулятори, так і навчають у польових умовах. Також тут є навчально-виробничий клас. У ньому вчаться ремонтувати та працювати з FPV-дронами. Від збірки залежить, ну і все розуміння пілота, конструкції дрона, і ну, це ж не можна просто взяти і літати, не розуміючи, з чого він складається, як він функціонує. Пілот повинен зрозуміти цю всю конструкцію його і вміти самому зремонтувати під час вильотів, під час завдань, це трапляються різні ситуації. Поки що бачимо насправді дуже хороші результати, тому що повторюсь, тут працюють хороші, класні фахові інструктори. І я впевнений, що цей заклад буде максимально служити, приносити користь нашим силам оборони. Фактично це все обладнано коштом міського бюджету, коштом платників податків. Переконаний, що наш черговий крок в розвитку навчально-тренувального центру Хмельницької територіальної громади дасть нам змогу посилювати наші сили оборони, а далі будемо тільки думати, як збільшувати функціонал, можливо, збільшувати кількість класів ще для того, аби розвивати цю надзвичайно важливу тему в сьогоднішніх бойових умовах. Детальну інформацію щодо школи пілотів БПЛА можна отримати у навчально-тренувальному центрі Хмельницької міської ради. Олександра Семенюк, Павло Романюк, Новини міста.